Сейчас люди как никогда нуждаются в помощи. За июнь Церковь Спасения раздала 117 тонн продуктов, одежды и средств гигиены. Их передали переселенцам, членам церкви и центрам адаптации. Мы раздали почти 3500 продуктовых наборов, сделали 150 адресных доставок пайков для людей с инвалидностью и передали 500 продуктовых наборов членам церкви. 350 семей с детьми получили детское питание и средства гигиены. Наш центр в Радомышле продолжает кормить нуждающихся. За этот месяц приготовили 400 горячих обедов. У воєнний час люди особливо потребують психологічної підтримки. Наша церква пропонує безкоштовне проживання та відновлення у молитовно-оздоровчому центрі «Фавор» в Радомишлі. Для цього є все необхідне – мальовнича природа, місце для молитви та спілкування, спортивні майданчики і спа-комплекс. Про харчування попіклуються кухарі. Більше 500 людей вже змогли відновитися в нашому центрі. Усі бажаючі можуть зв'язатися з адміністрацією «Фавору», контакти є на нашому сайті. Доброго дня, дорога церква. Як ви знаєте, коли почалась війна, ми якраз почали перекривати металопрофілем наш дах. І на цьому роботи закінчились. Нам вдалося вже повністю накрити наш дах металопрофілем. Ми отримали також з Германії те, що ми замовляли до війни, наші зенітні ліхтарі. Це системи димовидалення, 12 систем, які коштують дуже дорого. Ми їх також вже встановили. Конструкції, які ми отримали вже з Бучі, з заводу, залишились наші нетронуті, непошкоджені всі наші конструкції під вентиляційне обладнання. Ми також повністю все на нашому даху великого залу встановили. За все слава Богу! Господь послав нам величезну підтримку Духа Святого. І це дає нам надію подолати складні часи разом з Його допомогою і втішенням. У свято Трійці євангельські церкви країни постали перед Богом в посиленій молитві за нашу землю. Люди просили миру та перемоги, молилися за підтримку всіх, хто постраждав, і дякували за життя, яке є великою цінністю. Особливо важливою молитвою було покаяння нових людей, які прийняли рішення слідувати за Ісусом Христом. Ми радіємо з кожним із них. Спасибо за ваши молитвы, помощь и поддержку. Бог прикасается ко всем, кто нуждается в Его любви через добрые дела Церкви.